48-річна Олена Мирошниченко переїхала до Дніпра з селища Благовіщенка, що на Луганщині. Цей населений пункт росіяни окупували 24 лютого. Вранці прокинулася від обстрілів. Те, що війна буде, каже жінка, в селі розуміли до вторгнення. А російська техніка, да, вже вона у нас ми окружені з трьох сторон, окружені російською граніною. У нас виходить, що з однієї сторони російська Росія, з другої сторони Росія і з третьої сторони Росія, а там Луганськ. Такий наплив техніки йшло, що було дуже моторожно, страшно, тому що не знаю, що буде далі. Вони їхали, а ми думаємо, куди вони їдуть. Над будинками місцевих постійно літали літаки та ракети, які бомбили Сєвєродонецьк та інші міста Луганщини, розповідає Олена. 12-річний син Максим тоді навчався у 5 класі. В школі з першого дня окупації почали викладати російською. Дітей змушували щодня співати гімн Російської Федерації. Тому з 1 вересня навчання в школі вирішили не продовжувати. Вони ж почали книжки видавати. А чому Максима нема? А я кажу, мені приїхали додому, спросили. Я кажу, він не буде ходити в школу. Как это не будет? Я говорю, ну так это, мы уезжаем. Смотрите, мы вас предупреждаем, если вы не в течение, там, без уважительной причины, там справка, что ребенок болеет, там, или не предоставите эту справку, и он не будет ходить в школу, приедет милиция, проведуть з вами бесіду і заберуть у вас дитину в інтернат. В той день родина вирішила виїжджати з окупованого селища. Ми через інтернет же ж швидко знайшли чат-бот, який займається цим волонтери, які перевозять через печенеги людей. Тому що другого тільки або Європу, ну, через їхати через Прибалтику, через Росію, Прибалтику і там в Україні вже, або тільки через печенеги. И мы так решили. Оно там эвакуационные дни были только по понедельникам. Каждый понедельник можно записываться надо. Мы записались. Дорогою проїхали десятки російських блокпостів. Всюди обшукували та принижували, розповідає Олена. Старший син жінки, 30-річний Олексій, інвалід з дитинства. Його росіяни випускати не хотіли. Мені говорять, же ж, куди ви їдете? В ЗСУ? Я говорю, в какой ЗСУ? Он никогда, говорю, в жизни не служил нигде. Он инвалид с детства. Они типа, предоставьте. Я предоставляю им справки. Они говорят, не такие справки. Дайте нам карточку, типа, ну, с больницы. Я, слава богу, что эту карточку взяла. Они ж говорят, слава Украине. Знаете, вот на провокационные такие вопросы. Шо, хохлы, куда, типа? Чого ви туди їдете? На другий день дісталися Харкова. Там зустріли волонтери. Ми, коли перейшли навіть сюди, на українську територію, ми, господі, там люди і плакали, і падали, і землю брали, і такі, ух, слава Богу, ми вдома. Ми в Україні. Вдома, там, коли окупація, нам нічого не можна було говорити. Нам не можна було українські пісні теж слухати. Це не можна було, розумієте? Не дивитися там українське телевізіння або в телефоні, навіть, щоб у тебе не було цих українських всіх там каналів. Зараз Олена з синами живе в шелтері в Дніпрі, шукає роботу. Дніпро обрала, бо недалеко від дому, бо впевнена, що її селище скоро звільнять українські захисники. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.